Коротше, давай сортуємо все. По кольорах, по розмірах. Інструмент ми вже розклали, сортуємо і що, йдемо, поснідаємо і починаємо щось робити. А як мед розслоюється, це нормально? Зверху рідкіше, а знизу? Так, так. Такий знизу, так як цукор сироп, а зверху стає сироп такий. Я думаю, що не нормально. Третій або четвертий раз я включаю ту камеру, кажу привіт, друзі, пару слів, потім щось забуваю, щось починаю екати, бекати, виключаю, включаю далі. І воно так мене нервує, що просто. А тако включив і просто говориш, не звертаючи на екання, бекання, і воно все супер. Тому зараз знімаємо без ніяких монтажів, без ніяких текстів, просто говорю те, що я хочу сказати. А хочу я сказати наступне. По-перше, я хочу подякувати вам, тому що недавно нас стало 29 тисяч. 29 тисяча йшла дуже-дуже туго. Тобто наш канал зараз переживає якісь такі не найкращі часи, тому що я розумію, що, напевно, весна, людям не до грубок, не до камінів і тому подібне. Але це абсолютно не важливо. Тобто ми ніколи не гнались за переглядами, ми ніколи не гнались за підписниками, тому що я знаю, що підписуватись мають тільки ті, яким дійсно це цікаво. Нам не треба лишніх цифр у кількості підписників. Мають бути тільки ті, хто є. І вони відповідно є. Тобто у нас 29 тисяч, за це я вам дуже дякую. Наступне це те, що ми приїхали на новий об'єкт. Їхали дуже довго. Вчора приїхали, це 600 кілометрів, 650, це Київщина. І їдучи сюди, я думав, що ми десь будемо під Києвом, ми зараз однозначно, але я думав, все буде такий, знаєте, для мене Київ це рух, машини, нема природи і тому подібне. Але попали ми дуже в дивовижне місце. Такий дачний масив, тут навкруг ліс, садок, одним словом, дуже-дуже гарне місце. І навіть те, що я зараз тут сиджу на фоні цих квітів, також не є випадково, тому що навіть у нас групка буде, я її називаю квітково-казкова. Казкова, тому що мій улюблений колір зелений, до речі, під цю погоду, а квіткова, тому що вона дійсно квіткова. Це є кахель гуцульський. Серія гуцульський, назва 4 квітки, колір зелений, виробник теракота. Сказав усе, тому що питаєте, що виробник, хто виробник і тому подібне. Тобто ми вчора приїхали, сьогодні ми починаємо працювати. Вірніше, у нас вже десь година 12, ми робили таку, як сказати, підготовку. Нарешті вже підготували все і менш-більш починаємо працювати. Грубка буде у нас п'ятикутна, яку ми не робили вже більше року. Це просто, у нас був рік, коли ми клепали оці п'ятикутки одну за одною, а тут не робили дуже давно, тому підходиш до неї так, як до чогось нового. Уявіть, рік не робити роботу. Канали будуть цікаві, тому я їх однозначно буду показувати, тому що, кажу, рік не робили, треба однозначно показати. І по ходу все далі
буду показувати. Пропоную вам цей тиждень, бо літають на якихось мотоциклах. Пропоную вам, знаєте, цей тиждень побути з нами. Для нас це пройде тиждень, для вас це пройде певна кількість часу. Думаю, що пройде багато, тобто відео буде однозначно десь в районі години, тому що не вмію я робити короткі відео, так що сорі, вибачайте. Так що давайте проведемо цей тиждень разом, душевно, по-домашньому. Ось так, йдемо. Як йдемо? Що йдемо? Ага. Ми працюємо, етап, початок, як завжди, це є карніз, замуровуємо. Якщо буде щось цікавеньке, буду розказувати, але в загальному буду менше говорити, більше показувати. Ви, звичайно, якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях. Давайте починаємо. З Богом. Так, давайте ми швиденько пробіжимо по всіх наших цих, як сказати, локаціях. Локація номер 1 – це є столик, де йде серйозна обробка кахелю. Зараз Діма працює з цим карнізом, і тільки погляньте, я ще вам кахель не показав, погляньте, який карніз. Це красота. Звичайно, камера не передає колір, але то є щось. Маємо болгарочку для кахелю з таким кругом. Ультракерамік чи екстракерамік, не знаю. Маємо болгарочку для цегли з кругом таким для цегли. Ну і тут, звичайно, маємо мертель і ось тут одним словом, підрізаємо кахель і замішуємо мертель. Тепер давайте перейдемо всередину. До речі, дуже близько, не дуже далеко ходити, це плюс великий. Маємо місце, тут вже маємо карніз, пів карнізу майже поставили. Кутик закладений плиткою, вихід, димохід буде вверх. Труба вверх, тому що димоходу не було в будинку, димохід доробляли, тому що він не був запланований. Наступне цегла пічна, цегла шап'ята, цегла звичайна, дверцята такі. Перший раз працюємо цими дверцятами, гарні, вони мені подобаються, такі культурні дверцята. І тут маємо кахель. Посортований, тобто ми його пересортували по відтінках, по розмірах. Дві заглушечки. Ось тут. Одним словом, така у нас робоча обстановка. Так що починаємо. У нас перший день. Працюємо повним ходом. Вперед. Ой, красота.
Ой. Ледве ноги ті. Котра година? 9:50 година, люди добрі. У дворі ніч. Ми аж тепер закінчили. Вірніше, ми закінчили, може, півгодини тому могли закінчити по кахелю, але ми ще вирішили зробити короб на дверцята, щоб вже завтра було веселіше зранку. Тому що маємо місце під дверцята і завтра лише закладемо і вже далі будемо кахелем йти. Така справа по роботі, що маємо? Перший день маємо карніз, маємо повноцінний перший ряд і маємо без двох кусочків другий ряд, тому що тут будуть дверцята, тут будуть по пів кахелін. Ось так. Працюємо повним ходом, тому що коли ти далеко від дому, ти хочеш якнайшвидше зробити, щоб поїхати додому. Тобто, якщо б ми мали таку групку вдома, що з розрахунком, що кожен день можна їхати додому, то ми б, звичайно, до 9:50 години точно не робили. 5, 6. Бо яка от від роботи коні дохнуть. Ми не коні, але. Добре, одним словом. Завтра продовження. Йдемо ще пити чай і спати повним ходом. Якщо вийде спати, тому що з панем теж свої приколи. Друзі, у нас обід другого дня, і давайте я покажу, що ми зробили від ранку. Так, що маємо позовні? Позовні маємо 4 повноцінних ряди і працюємо над 5-м. Встановили зранку дверцята. Дуже цікаво те, що дверцята румунські, але мають ось такий подібний до якогось нашого українського такий візерунок. І з цим гуцульським кахелем він навіть дуже пасує один одному. Встановили ми ось такі суперпотужні рушта фірми СВТ. Отут навіть таке гравірування. Неок, не годен вимовити цей абревіатуру. Коротше, хотів показати якийсь розумний. Щось хотів розумно сказати, і то не вийшло. Коротше, кого є букви СВТ. Ану. О. Рушта без зайвих слів. Тобто такі суперпотужні. Повторюю, працюємо перший раз. Видно, що зроблені яка на совість. Тепер далі. Що то є? Всередині, давайте тепер з сьогоднішнього дня оцю штуку, яку я назвав постійно топка, я буду назвати камера згоряння, тому що топка, мені здається, що не наше слово. Давайте будемо викидати ці не наші слова. І камера згорання, це, я думаю, що найкраще пасує і походу воно так і має назву. Маємо таку камеру згорання, вона у нас вийшла трикутної форми. І зараз у нас є два ряда по висоті, тому що якраз з цих 2 ряда ми дійшли до того, що будемо робити перекриття над дверками. Все просто, випустимо пів цеглини з одного боку, пів цеглини з іншого боку, і таким чином перекриємо дверцята. А далі вже я покажу, що буде. Так, дивіться, наша камера згорання сформована і зараз ми будемо її перекривати. Що в нас вийшло? У нас вийшло 3 цеглини на ребро. На 4-й цеглині отакі 2 невеличкі виступи. І 5-м рядом ми
сформували підйомний канал і ось таку камеру згорання. Такий вигляд воно має. І зараз ми перекриваємо ось це. І залишається тільки підйомний канал. І потім наступний етап – це формування ковпака. Колись була така кілька. Такий вигляд у нас має перший ряд по перекриттю. Маємо цеглу по пристінки. Маємо ось тут прочесну. І маємо ось тут посередині цеглу, на якій буде стояти вже другий ряд. Тому що ось це у нас це є переходи з двох боків. Тобто отут буде сформований ковпак, а ось це такий буде подовгувастий підйомний канал. І оцих два переходи це у підйомний канал. Вони висотою тільки на одну цеглину, тому що вони достатні по ширині. Вищих нам не треба. І зараз вже другим рядом ми це все перекриємо. Маємо зараз етап доштикування ось цієї труби. Вірніше, ми вже її доштукували, тому що вона була закоротка, ми ще метр додали. І зараз Діма навіть там ще наверху, тому що там ще фіксуємо. Це, мабуть, він, тільки тут він со стопором. Тут зажато. Тепло випускати через кришу сильно дорого, то краще його один раз утеплити. Зараз п'ємо чай зранку. Тут таке маємо містечко. А ось там, буквально кілометрів 10, там Київ. Сьогодні зранку там, напевно, працює ППО, бо дуже серйозні вибухи.
Позавчора вночі, 3 година ночі, було, напевно, 10 вибухів. Ми вийшли на вулицю, небо було повністю таке червоне. І сьогодні ті самі звуки. Якось так. Працюємо над останнім рядом. До речі, останній це у нас 10-й, тому що у нас наша групка має 10 рядів. Висока, гарна. І давайте покажу, що всередині, тому що всередині зараз буду перекривати ковпачок. Я так неспроста сказав ковпачок, тому що він у нас такий досить маленький. Не ковпак, а ковпачок. Отже, наш ковпачок вийшов висотою на 5 цеглин. Так як я і показував, у першій цеглині ми маємо перехід, потім 4 цеглини у нас були таким трикутником, а вже 5-м рядом я з трикутника зробив ось такий, отут оцю частинку замурував, і вихід такий вийшов більш такий, як сказати, прямокутний чи як. І зараз у нас наступне завдання – це перекриваємо. Тобто у нас має бути зараз це все перекрите. І тільки залишиться оцей підйомний, який я зменшу, ще трохи зменшу, одним словом, тому що він такий широченький. Ось так. Маємо таку картину після того, як ми перекрили наш ковпачок. Все перекрито і маємо ось такий підйомний. Далі ми робимо 2 ряди цегли на ребро і тоді вже робимо загальне перекриття. І якимось чином нам треба встановити шубер. Плануємо десь ось тут під трубою. Як воно вийде, побачимо, але мусить вийти. Ось так.
Все, красота. Краса. Завершення роботи. Завжди кажу, що це найприємніший момент, але вдвічі приємніше, коли ця робота дійсно радує тобі душу. Всі роботи, які ми робимо, ми вкладаємо в них свою душу, і вони всі радують потім око і душу. Але є особливі, не буду приховувати, що є особливі роботи. Тобто, щоб ви розуміли, коли ти працюєш одним і тим самим кахелем, сотий об'єкт, ну, він подобається тобі, але все рівно, знаєте, це як кожного дня їсти одну і ту саму їжу. Давайте будемо чесними. Але коли кахель особливий, відповідно, особлива і робота. Це саме той випадок, коли це саме так. По-перше, більше як рік ми не робили п'ятикутки, а з такого кахелю, в такій конфігурації, з 10 рядів, кахель зелений і 4 квітки, я думаю, що це, напевно, ексклюзивна, вона перша. Це, напевно, 100%, тому що я ніколи не бачив такої, і судячи з того, ну, я спілкуюсь з власниками заводу і думаю, що такої точно нема. Це перша така п'ятикутка, зелена. Я називаю її казково-квіткова, тому що вона дійсно, вона шикарна. Навіть незважаючи на те, що у нас така ще, знаєте, будова, тобто тільки поштукатурені стіни, нема підлоги, вона вже гарна. А як правило, коли є ремонт, коли вже меблі, коли люди живуть в будинку, то вигляд грубки міняється в позитивну сторону в рази. Але якщо вона вже гарна, то я тільки можу уявити, яка вона буде, коли в цьому будинку вже будуть жити люди. Це буде однозначно душа дому, це вже є душа дому, тому що сьогодні перший раз в будинку, в новобудові пішов дим з комина. А колись це взагалі був такий, знаєте, ритуал і магічна така процесія, коли робили будинок і вважали, що коли перший раз йде дим з комина, це тоді дім оживає і дім дістає душу. От сьогодні такий момент саме в цьому домі. І ми дуже раді, що ми приклали якусь, знаєте, частинку своєї роботи для того, щоб цей будинок дістав душу. Ось так. Зараз традиційно я показую короткі картинки, щоб ви могли оглянути, оцінити. Як завжди, всім дякую, хто дивився, як завжди, дякую всім, хто нас підтримує своїми пальчиками, коментарями. Ну, ось і все. Тиждень пройшов, як я казав на початку тижня, що хочу, щоб ви провели цей тиждень з нами. Ось він і пройшов. Як би не було нам важко, робота зроблена, і тому це дуже-дуже приємно. Попереду нові об'єкти, дуже багато цікавого, якщо чесно, і ось так. Па-па.